Двоє протестувальників загинули за добу у Венесуелі. Акції не припиняються, попри те, що влада застосовує проти демонстрантів силу. На тепер у лавах опозиції кажуть, що у сутичках із поліцією загинули щонайменше 55 людей і майже 1000 поранені. Напередодні люди знову вийшли на вулиці Каракаса і знову не минулися без заворушень. Поліція стріляла по демонстрантах, ті у відповідь кидали правоохоронців фаєри. Неспокійно у Венесуелі вже другий місяць поспіль. Через важку економічну кризу народ вимагає відставки президента Ніколаса Мадуро.